Іди туди. П'ять стаканчиків. Так, так має бути, у мене скоро. Ліда, скажи побажання новорічне. Щастя, здоров'я, щоб ваше мрії збувалося. Щоб було. Остаток, щоб було. Побажання новорічне від вас двох. Кажіть. Щоб було все нормально. Щоб було деньги. Побажання. Та щоб всім все сталося, що вони собі не будуть. А я бажаю всього найкращого.